Так звана війна за територію, на якій розташовані господарські приміщення, вже не перший рік ведеться між сусідами. Суперечки у раніше спокійному та мирному дворику трапляються все частіше. Обидві сторони конфлікту вже не раз зверталися до суду, щоб врешті-решт вирішити цю проблему. Та поділ території – не єдина неприємність, яка виникла між сусідами. За цей період на краще з цією людиною нічого не змінилося. Вона і далі продовжує провокувати, конфліктувати, як у нашому дворі, так і за його межами. Недавно приходила до мене на роботу, спровокувала конфлікт, що призвело до закриття закладу на 1 годину. Тобто вчинила хуліганські дії. І це вже не вперше. Я написала заяву в поліцію, викликала наряд поліції і зараз чекаю на результати розгляду моєї заяви. Наталя Сергіївна, яка називає себе адвокатом, і цим усіх лякає, що оскільки вона адвокат, то їй ніхто нічого не зробить. Хуліганські дії вчиняє регулярно, як у дворі загального користування, так і в інших громадських місцях. Я стала свідком наклепу Наталії, яка представила себе адвокатом, на Гарнет Марію, яка зі мною працює. Обурені поведінкою адвоката не тільки працівники кав'ярні, а й інші жителі двору. І з самого початку, як вона приїхала, вона почала наводити свої порядки. Тобто вона почала зносити нам сарай. В той час, коли всі на роботі були, ми її не позвали, вона сказала, що вона тут закидає все гранатами. Ну, я живу тут з внуком, у мене дочка в Чехії. Я, чесно, видячи, яка вона неадекватна жінка, я боюся. Сварки з кожним днем набираються більших обертів. В боротьбі за господарські приміщення деякі жителі не цураються використовувати нецензурну лексику та погрози. Вона веде себе неадекватно. Що це таке? Вона плюється, ругається матом, нецензурна лайка. Правопорушення зі сторони пані Наталії настільки обурили сусідів, що ті вирішили звернутися до суду, який, в свою чергу, двічі визнав жінку винною у скоєнні хуліганських дій проти Пінішко Світлани Юріївни та Гарнать Марії Васильівни. Мешканці багатоквартирного будинку розповідають, як без їх згоди пані адвокат вже не вперше намагається демонтувати будівлі. Ремонтна бригада і по наказу по телефону вирішають з Наталією зносити всі ці будівлі в швидкому темпі, поки нікого нема вдома. От, визвали кримінальну поліцію, визвали, дали отакий документ без підписів, без печатів, без нічого, щоб, ну, поки всіх нема вдома, щоб все скоренько все позносити. Сама Наталія зауважує, що дані прибудови мало того, що по офіційним документам нікому не належать, так ще й знаходяться у аварійному стані. На даному випадку це вже нарешті все з'ясовано. З'ясовано те, що приміщення літера Д сарай, який знаходиться ззаді мене, нікому не належить. Ні за ким не зареєстровано, право власності або користування нікому не надавалось. На це є докази з державних установ, які свідчать про те, що дане приміщення ні за ким не зареєстровано, нікому не належить. Крім того, що ці люди заявляють, що їм щось належить, документами вони нічого не підтверджають. Крім того, на сьогоднішній день маємо дозвіл на те, щоб цей сарай аварійний, як і визначений вже, що аварійний, четверта степінь категорія його аварійності, він підлягає демонтажу. Є дозвіл, мерія на це дала дозвіл. До того ж, пані адвокат додає, що її наміри цілком благодійні, адже на місці напівзруйнованих будівель хоче облаштувати невеличку площадку, право користування якою буде у кожного. Просто буде площадка за коцкою закрита, вільний доступ для всіх. Будь-хто може заїжджати, класти машину, розворачувати, тут дітки можуть грати. Це буде вільна територія. В даному випадку, ви бачите, це просто купа сміття, купа цегли, на яку хтось заявляє права. Хоча цих прав, по суті, не мають. Нагадаємо, що у листі до Конституційного суду України президент України наголосив на тому, що право власності на квартиру породжує право спільної власності на допоміжні приміщення багатоквартирного будинку. Тому момент виникнення права власності на квартиру є й моментом виникнення права спільної власності на допоміжні приміщення. Тож на чиїй стороні правда та право власності вирішувати повинен суд, а не бійки чи нецензурна лексика. Та поки ця справа так і не зрушилася з мертвої точки.